За результатами консолідованого рейтингу, Ужгородський національний університет увійшов у двадцятку кращих вишів України та посів 13-те місце за результатами одного з міжнародних рейтингів. Про це на звітній конференції розповів ректор вишу Володимир Смоланка. Про це свідчать результати рейтингу, які, власне кажучи, є таким об'єктивним критерієм того, як працює університет. І вперше в 2016 році ми війшли в число 20 найкращих університетів за результатами консолідованого рейтингу нашого університету. Ми займаємо 17-18 позицію. 2017 рік наш вищий навчальний заклад входить одним із найбільш потужних вищих навчальних закладів нашої країни. Ректор каже, 2016-й в університеті був роком досягнень, зокрема, провели численні ремонти у корпусах університету в гуртожитках. Заклад відзначився і кількістю залучених міжнародних проєктів. Ми однозначно перейшли від етапу кількісного зростання до етапу якісного зростання. Зазначу, що ми підписали рівно 20 угод минулого року. Вона є підкріплена конкретним планом дій щодо виконання цієї угоди. А зокрема, ми наголошуємо на тому, щоб наші університети-партнери підключали нас до європейської програми Erasmus+, яка дозволяє академічну мобільність наших студентів, наших викладачів. Щодо фінансових питань, то минулого року в УЖНУ працювали відповідно до системи ProZorro. Проректор вишу Олександр Рогач розповідає, було проведено 26 реальних закупівель, укладено договори на 300 тисяч гривень, вдалося зекономити майже 17% коштів. Також минулого року збільшено надходження до спецфонду на 30%. В першу чергу, звичайно, це надходження від плати за навчання, але я хочу сказати, що університет відштуковує інші можливості для того, щоб заробити і для того, щоб зекономити. В цьому році розмістив на депозитних рахунках 20 мільйонів гривень. Це дало змогу на кінець 2016 року отримати прибуток в 3,2 мільйона гривень. Ну а наразі у виші вже створена робоча група, яка, власне, наполовину складається із студентського активу. Її завдання – розробити алгоритм розподілу стипендій. Адже тут студентство чекає зміни, подані Кабміном. Мінімальна стипендія зараз буде, зараз ми дали 825 гривень, буде 1100 гривень, і тільки більше інші стипендії будуть. У випадку, якщо студент може претендувати на дві стипендії, то він буде одержувати більшу з них. Філософія призначення стипендій змінилася. Якщо раніше одержували всі студенти, які мали середній бал 4,0 і вище, то зараз будуть одержувати стипендію студенти, які краще є кращими серед своєї спеціальності, серед свого курсу. Уже відомо, стипендії будуть більшими, однак, аби їх отримати, доведеться поборотися. Ну а на завершення ректор розказав про зміни, які чекають студентів у 2017 році. Є цілий ряд змін, які відображені в умовах і в правилах прийому. Я тільки можу сказати, основні з них – це те, що в цьому році все буде подаватися знову ж таки документи для прийому на перший курс на електронною формою. Зменшено кількість можливих заяв і кількість можливих університетів, куди може подавати, кількість можливих спеціальностей, на які може подавати. При подачі документів потенційних, тобто абітурієнтів, потенційних вступників, їхній бал буде множитися на коефіцієнт 1,02.